Не перший рік ведеться дискусія щодо детального плану територій на вулиці В'ячеслава Чорновола у місті Рівне. Наприкінці минулого року відбулися схожі обговорення, і навіть на сесію Рівнеради виносилось питання щодо затвердження ДПТ. Проте тоді депутати зняли цей пункт з порядку денного, адже не всі погоджувалися з проектом, який був представлений. Також раніше Держпродспоживслужба, ДСНС та інші служби вносили свої правки у проект. А вже сьогодні новий план представили з урахуванням усіх зауважень. Детальний план території – це не план забудови, так як пишуть всі навколо. Це не план забудови. Детальний план – це містопланувальна документація. Не більше і не менше. Перше. Друге. В детальному плані територій не забиті бюджетні кошти і не передбачена реалізація його за бюджетні кошти. Гарячу дискусію викликало питання щодо інженерного обладнання району, на яке, згідно плану, потрібно витратити 52 мільйони гривень. Лише дощова каналізація передбачає 41,4 мільйона гривень, а інженерне обладнання цього району коштує 52 мільйони гривень. Питання тепер, хто платить? Місто. Та ви що? Ні. Також під час обговорення фахівці управління містобудування та архітектури Рівного ґрунтовно та змістовно пояснили присутнім, які зауваження попередніх засідань були враховані та зняті. При плануванні транспортної розв'язки в одному рівні перекрестя в районі вулиць Спаська, Балавічинська та приїзду вулиці Чорновола. Наступне зауваження. Не дотримано вимог статті 89 Водного кодексу. Це до ВНС зауважено. Так, це до ВНС. Згідно з якою при обережних захисних смугах заборонено будівництво будь-яких споріт, крім гідротехнічних, навігаційного призначення. А от мешканців Рівного найбільше цікавили екологічні аспекти, а саме, чи не обміліє озеро Басівкут з новими сусідами. Чи є взагалі від геології яке заключення? Чи не проб'єте ви якісь водоупорні шари, чи не уйде вода з Басівкутського озера і воно знову оміліє? Жваві обговорення тривали понад 2 години, однак чи затвердять детальний план території правого берега Басівкутського водосховища у такому вигляді, стане зрозуміло згодом. Наразі також невідомо, чи внесуть питання до порядку денного найближчого засідання сесії Рівнеради. Діана Храбан, Богдан Котнюк, випуск новин.